Мене звати Михайло, я в минулому embedded розробник, зараз займаюся більше бекендом і використовую RAS для бекенду компанії Atlantis, але буду розповідати про одне з рішень, яке ми використовуємо в нас на проєкті, і воно також стосується embedded і IoT. Трохи про компанію розповім. Так, секунду. Ось, компанія Atlantis вже 15 років, родом вона з Дніпра, є три офіси в Україні, в Києві, Дніпрі і Львові, і за кордоном на Кіпрі і в Варшаві. В основному компанія спеціалізується на бекенд-рішеннях, мобільній розробці, клауд-рішеннях, девопсі і IoT. І зараз стрімко ми розвиваємо напрямок Embedded для того, щоб покрити повністю цикл розробки. Так, домени, в яких ми працюємо, і наші замовники, тут можна побачити healthcare, supply chain, fintech, IoT, ну і інші. Там ряд замовників ми називати не можемо, але це ті, які ми можемо називати. Ось, у нас є багато спеціалістів, які мають різні сертифікати, проектні менеджери, бізнес-аналітики, архітектори і інші. Так, трохи... про те, що я буду сьогодні розповідати, як можна використовувати Kubernetes для того, щоб оркеструвати пристрої в edge комп'ютінгу. Так, ось про що будемо сьогодні говорити, що взагалі таке IoT і edge комп'ютинг, що таке Kubernetes. Розглянемо там бізнес use case, він синтетичний, просто для прикладу, як можна задизайнити solution, використовуючи Kubernetes і архітектура. І після того пройдемося по питанню. До речі, в кого буде найцікавіше питання, я виберу, і в нас буде невеличкий подаруночок. Ну що ж, почнемо. Що таке взагалі IoT? Та, тобто цей напрямок, він став дуже популярний останні роки, коли людство захотіло зробити все навколо розумним і все навколо автоматизованим, і там буквально в кожен ящичок, який є в квартирі, запихали якісь сенсори розумні, і ці і ними можна було керувати або отримувати якісь дані від них. Ось це Internet of Things. Та коли в нас дуже багато маленьких пристроїв, вони можуть бути поєднані між собою, можуть бути поєднані з хабами і передавати туди велику кількість даних. Також можна ними керувати через ці хаби. Там, наприклад, система Ajax для безпеки вдому і інші. Ось, там типові пристрої, які можна віднести до IoT, там мікрохвильова піч, там IP-камера, годинник, телефони, робот-пилосос та інші. Їх дуже і дуже багато, і вони все, їх все більше і більше стає. Ось, що таке edge computing? Edge computing, він насправді часто говорять про те, що він йде на противагу клауд-комп'ютингу, тобто коли в нас дані обробляються в клауді, але насправді це не так, дуже часто він йде... Взагалі завжди він іде разом з клауд-комп'ютингом, тобто дані, які обробляються на клауді, вони, їхня обробка переноситься на місце, яке трохи ближче до тих, хто ці дані передає. Ну, от, наприклад, для IoT-пристроїв, якщо, наприклад, у нас є якийсь сенсор, який передає багато даних і потрібно швидко реагувати на те, що він передає, і там, наприклад, якісь клапани перекривати і так далі, так, то відправка і обробка цих даних на клауді може зайняти трохи більше часу, ніж хотілося б. І використовують edge-ноди, тобто дуже часто це пристрої, які знаходяться в тій самій мережі, що й давачі інформації, і вони обробляють цю інформацію. Відповідно, вони можуть дуже швидко реагувати на якусь інформацію і приймати рішення. Це дуже добре. Це дуже прикольно, коли, ну, використовується в таких кейсах, коли дуже критичний час відповіді. Я зачекаю тоді, поки всіх, якщо можна, то. Все? Окей. Добре, тут намальована типова архітектура там edge-комп'ютінгу, так, у нас є клауди, на них храняться якісь сервера, які обробляють інформацію, там показують користувачам інформацію, приймають якісь команди від користувачів. Є FOC-ноди, або їх ще називають edge-ноди,
Тобто вони знаходяться, можуть знаходитися в тій самій мережі, що і давачі, наприклад, edge девайси, так, і вони відповідно обробляють інформацію, вони покривають меншу кількість пристрою, звичайно, тому що це там слабші сервера, так, і можуть приймати рішення прямо на місці, і також синхронізуватися з клаудом, якщо це потрібно. Ось. Типовий use case, він синтетичний, я там придумав його просто за кілька хвилин, яку задачу потрібно, припустимо, вирішити. Наприклад, у нас є 1 мільйон девайсів, і вони постійно продукують якісь дані. Ну, даних, відповідно, багато. І для деяких з типів з цих девайсів, припустимо, це замовник, в якого є там ціла лінійка IoT-пристроїв, для якихось з них треба обробляти, наприклад, інформацію прямо локально і приймати рішення про ту чи іншу дію локально. Remote control, наприклад, для того, щоб заборонити щось робити цим пристроєм, або, наприклад, щоб по ремонту можна було сказати, що, наприклад, хочу підтримувати температуру в кімнаті, там 27 градусів, і користувач, по суті, може це зробити, там просто вказавши. Система мусить бути розширювальна, і вона мусить бути відмовостійка, так, і доволі проста в мейнтейненсі. І ось таку задачу, там, типовий бізнес-кейс, ну, з 1 мільйоном пристроїв, то, напевно, не дуже типове, але, припустимо, їх менше. Ну, там саме просте, що можна взяти, і simple solution, який потрібно буде, звичайно, розширювати, це взяти там цей девайс, підкрутити на них MQTT-клієнти, взяти MQTT-брокера, і, по суті, зробити publish subscriber, він може вже передавати дані на Edge-ноди, він може передавати дані на клауд з цих пристроїв, і, в принципі, це буде працювати. Але це не буде працювати, якщо ми хочемо, наприклад, оці Edge-ноди, зробити їх, щоб ми могли ними управляти, зробити їх відмовостійкими, тому що тоді нам потрібно буде ще додатковий софт писати, наприклад, обновлення фірмвари, обновлення самого аплікейшена, фейлер сценарії обробляти, тобто, щоб аплікейшн піднімався, коли впав і так далі. І для цього, в принципі, можна використати трохи інший підхід. Використати, наприклад, Kubernetes для того, щоб менеджити ці ноди взагалі. Хто знає, що таке Kubernetes? Окей. Я розкажу трохи, що таке Kubernetes. Це опенсорсне рішення, розроблене компанією Google, написане на Go, яке дозволяє, по суті, оркеструвати і оркеструвати серверні рішення. Тобто, коли у вас мікросервісна архітектура, і ви хочете зробити high availability, scalability, load balancing якийсь, то вам потрібна система, яка буде всі ваші компоненти збирати докупи і якось ними керувати. Звичайно, що людина цього не буде робити, бо у людини не такий час відгуку, як в комп'ютерів. Ось, і Kubernetes, в принципі, це зараз найбільш популярна технологія, яка використовується для цього, тобто, що яку би там систему high-load не робили, там мікросервіс і так далі, Kubernetes використовується для того, щоб можна її було менеджити. Основними такими компонентами в Kubernetes є це контейнер, всі знають, що таке докер-контейнер, правда? Ось це ізольований контейнер, в якому можна ранити свій solution, так, він ізольований від хоста, і можна його там запускати на різних середовищах. От Pod це, по суті, аплікейшн, який ранить Kubernetes. Тобто ми, наприклад, захотіли заранити якийсь веб-сервер, так, то ми піднімаємо, передаємо в деплоймент лінку на докер-контейнер, який він має розгорнути, і він буде розгортати, і в системі Kubernetes ця штука буде називатися подом. Деплоймент – це те якраз, що можна було задеплоїти. Сервіс – це можливість вивести цю систему видимою в зовнішній світ. Нода – це хардварна, по суті, нода в Kubernetes розуміється як сервер, наприклад. Одна одиниця сервера або залізяка, яка обробляє якісь дані. Ingress – це система, по суті, яка дозволяє там балансинг і system discovery робити. Ось. Но в Kubernetes там основні елементи, про які нам зараз буде цікаво говорити, це про ноду і про master node або control plane. Тобто в Kubernetes теж є свій сервер, як це не дивно, він називається control plane, і він займається якраз менеджментом всіх нод, підняттям подів, scalability і так далі. Ну і звичайно, що користувач йому про
ну, конфігурує його, каже, наскільки система має бути відмовостійкою і так далі, тому що для того, щоб правильно законфігурувати, там, якщо сказати, наприклад, хочу, щоб в мене було завжди піднято скільки-то нот, воно все буде там гроші на якомусь AWS чи якихось інших клаудах брати. Тому до цього підходять доволі обережно, щоб зменшити кости. Є рішення, ось Kubernetes звичайний, він, який використовується для більшості рішень, він називається, ну, скорочення в нього K8S, так, це звичайний Kubernetes, а є рішення, які підходять для embedded рішень, це K3S, є інші, це K3D, він поверх K3S робиться, Kube Edge, це рішення, які, по суті, lightweight версія самого Kubernetes. Дуже багато функціоналу вони дозволяють використовувати з Kubernetes, і приблизно він виглядає наступним чином. Та, тобто в нас, наприклад, control plane або master сервером може виступати Raspberry Pi. Там реквайрменти по хардварі в мінімальні це 500 МБ оперативної пам'яті, але насправді вони рекомендують, щоб було як мінімум 1 гігабайт оперативної пам'яті. Ось. І ноди, agent ноди, це можуть бути інші пристрої, але вони також мають бути не можуть бути трохи менш продуктивні, ніж Raspberry Pi, наприклад, на 1 гігабайт оперативної пам'яті, але рекомендується, щоб вони були такі ж самі, тому що насправді вони трохи з'їдають і раму, і процесор того часу. В нас, наприклад, є сервер, він має свою, може мати свою там внутрішню базу даних SQLite, і, звичайно, до нього підключені ці agent-ноди, це там інші пристрої embedded, які ну, комунікують з ним і різні речі вирішують. І він, відповідно, для них вирішує, наприклад, які поди підняти, скільки їх підняти і так далі. Ось, в Kubernetes є така класна штука, як Kubernetes Custom Resource Definition. По суті, це можливість екстендити Kubernetes API. Тобто ви можете описати свій власний ресурс за допомогою Custom Resource Definition і описати якусь, якийсь елемент в системі. І цей елемент в системі буде видимий і всім іншим елементам, всім іншим нодам в системі. Так? Тобто він, цей паттерн в Kubernetes називається оператор. Тут можна коротко подивитися, ну, Custom Resource Definition, наприклад, є, він зберігається в etcd, це storage Kubernetes, тобто він зберігає там стан кожного об'єкта, під який був створений по цьому CRD. Можна використовувати API для того, щоб задавати стан цьому CRD, для того, щоб гетати стан цього CRD. Тобто, задаючи стан, ви керуєте цим об'єктом, коли читаєте стан, то ви просто поточне його значення витягуєте. Він базується на такому паттерні, як оператор. Насправді оператор – це комбінація з двох елементів. Це Custom Resource Definition та файл, який описує сам кастомний ресурс, і контролера, який контролює цей Custom Resource Definition. Тобто цей контролер, він постійно слідкує за всіма значеннями в цьому CRD. І ви можете написати будь-яку логіку всередині самого CRD для того, щоб всередині самого контролера, для того, щоб, наприклад, ви сказали, от, припустимо, зараз ми будемо розглядати кейс, там описати звичайний пристрій, де там температуру треба виставляти. І ви хочете, щоб система завжди підтримувала температуру на цьому значенні. Для цього можна використовувати, наприклад, паттерн оператор. Давайте задизайнимо рішення, яке ми могли би використати, наприклад, от для того бізнес-кейсу, який я обговорював. От припустимо, local data processing, так? Тобто нам потрібно, щоб на місцях приймав хтось рішення про те, припустимо, там є сенсори, і вони передають, що температура там вище якогось мінімуму, і потрібно перекрити там перекрити по подачу там газу чи ще щось подібне, так? Ми можемо це робити, там самий типовий приклад, та беремо якийсь середній Raspberry Pi конфігурацію, підключаємо через MQTT ці всі пристрої, та вони там, нехай будуть це ESP-шки чи там інші пристрої, і вони там постійно кажуть про про дані, які вони мають на своїх датчиках. І Raspberry Pi вже може приймати рішення про те, що робити потрібно, яку команду потрібно передати на сам пристрій для того, або на інший пристрій, якщо це потрібно, так, або передати, наприклад, ці дані на гейтвей. Тобто ми можемо забезпечити отакий local data processing за допомогою маленьких серверів, які будуть ранитися на Raspberry Pi.
Окей, ремоут контрол. В нас, наприклад, ну, ми хочемо, щоб той же самий користувач хоче, наприклад, зробити задати значення, яка температура має бути в кімнаті. Він хоче, наприклад, задати, щоб температура була не вище там, не знаю, 22 градусів, так? Він це на клауді, оскільки користувачі вони там через веб-дашборди, або не постійно дивляться на якісь, ну, це комунікує з клаудом, так? Клауд знає, яка H-нода з цим пристроєм працює, він може передати їй команду на те, що скажи, будь ласка, цьому пристрою контролювати, або сам контролюй, що температура в кімнаті буде така. Це вже залежить від реалізації. Ось. І тут на прикладі можна побачити оцей CRD, Custom Resource Definition, тобто в Kubernetes вся конфігурація задається через YAML-файли, ось, і в них кожного є свій тип, і от є окремий тип Custom Resource Definition, де ви, по суті, можете описати якийсь девайс в системі. Припустимо, ми хочемо описати девайс в системі, припустимо, у нас сам Raspberry Pi, і є тим, хто має датчик, який температуру міряє, і тим, хто, наприклад, перекриває якийсь там подачу газу і так далі. Ось, і ви можете описати цей Raspberry Pi як об'єкт в системі за допомогою CRD. Відповідно, ви можете описати, є два основних елементи, це spec і status. Spec – це значення, яке прописує користувач, кажучи, що системі, що це еталон. Тобто він каже системі, я хочу, щоб ти завжди намагався прийти до цього значення. Наприклад, температура. Проставити, наприклад, температуру 22, і контролер, він буде змушений завжди до цієї температури. Ну, він бачить, що в нього в спеку є 22. Він з датчика отримує, наприклад, що температура 20. Він розуміє, що спек не сходиться зі статусом. І треба зробити якісь дії для того, щоб спек почав сходитися зі статусом. І він починає, там, контролер може відправляти дані на інші пристрої для того, там, подай більше газу, чи подай менше газу, чи там, включи кондиціонер. Це вже від кейсу залежить. Ось. І кожен такий пристрій може бути, по суті, визначений. Тобто це Custom Resource Definition. А він, по суті, описує об'єкт, а об'єктів може бути сотня. Тобто і в системі Kubernetes ці об'єкти будуть видимі як окремі об'єкти там, зі своїми унікальними ідентифікаторами. Відповідно, там можна мати хоч тисячі цих об'єктів, цих Raspberry Pi в системі для різних користувачів. Їхня кількість і скейлабіліті все залежить від того, наскільки багато ви готові платити за інфраструктуру, тому що там вони займають якесь місце, відповідно, сама комунікація також якісь гроші зжирає. Окей. Тепер про CRD, де вони можуть зберігатися. Вони можуть, наприклад, якщо брати до уваги K3S, так, рішення, яке ми використовуємо, то в нього є насправді два варіанти. Оскільки я попередньо сказав, що K3S, він, ну, Control Plane має свій storage etcd, так, він використовує в якості etcd SQLite, так, але йому можна сказати, наприклад, використовує external database. Наприклад, ви підняли десь там MySQL сервер чи Postgres зовні, і ви можете сказати Control Plane, що, будь ласка, використовуй оцей сервер бази даних як інстанс, де ти зберігаєш стани системи і так далі. І він, відповідно, буде це робити. А можна зробити так, щоб він, кожен з них, мав свій внутрішній базу даних, вони між собою синхронізувалися. І, відповідно, зберігали ці стани всередині. Відповідно, так буде працювати швидше, але якщо говорити там про embedded пристрої, то там умовно SD-карту використовуєте, то там часті записи в базу даних можуть зменшити час життя взагалі цієї карти. Ось, але є от два таких варіанти, як це можна робити. І, відповідно, K3S-агенти – це інші IoT-пристрої, які можуть бути підключені до цих контрол-плейнів і там розказувати про свій стан і так далі. Так, окей. Як, наприклад, нам взагалі заскейлити систему? От, припустимо, ми використовуємо K3S, і в нас великий індустріальний там об'єкт, на ньому дуже багато IoT-пристроїв, які подають якусь інформацію, і, наприклад, кілька цих edge-нод. І, припустимо, в нас
в нас там в якийсь момент, ми знаємо, що є піки, коли дані починають просто дуже сильно гнатися, ось. І нам потрібно зробити так, щоб система заскейлилася і почала, ну, інші поди могли її обробляти. Це можна зробити через Kubernetes, тобто в нього є механізм автоскейлінга, тільки для того, щоб він автоскейлився, потрібно сказати, на що він буде переправляти трафік. Так? Тобто ми беремо, наприклад, один Raspberry Pi виступає як таким edge-нодою, так, і ми знаємо, що коли там будуть якісь пікові навантаження, в нас ще стоїть дві Raspberry Pi, які взагалі нічого не роблять, але в критичні моменти система їх може підключити до обробки даних і перенаправляти трафік на них. Відповідно, ми можемо таким чином там скейлити систему як завгодно, і найприкольніше, що це робить Kubernetes автоматично, ну, через ми йому просто конфігуруємо, як ми хочемо, щоб він поводився. Наприклад, якщо система побачить, що на одній ноді там CPU utilization піде там вище 70%, вона почне перенаправляти трафік на інші для того, щоб ця система нормально могла відпрацьовувати, бо чим більше CPU utilization, тим, виходить, час відгуку на інші запити вже буде зменшуватися все більше і більше. Як, наприклад, зробити availability, ну, те, що система була high available? Наприклад, ну, там, типова аплікейшн, який пишеться для якогось embedded девайсу, використовується C, C++, або там модно зараз використовувати Rust, так, але не дуже поширено насправді. Ось, і в C, C++ є типові проблеми, memory leakage, всякі UB і так далі. Тобто він може просто, ну, все залежить від того, як аплікейшн написаний, так, але він може просто впасти. Ось, і Kubernetes прикольний тим, що ви можете сказати йому: коли аплікейшн впаде, зразу перенаправ трафік на інший аплікейшн, той же самий аплікейшн, тобто це той же самий бінар, він просто раниться в окремому поді. Ви можете сказати, там, це репліка сет, ви можете сказати, я хочу, щоб система завжди мала три репліки аплікейшена. І вони, один з них опрацьовує, можуть всі три опрацьовувати, все залежить від того, як сконфігурувати. Один з них відпрацьовує, і в якийсь момент він пішов, ну, тобто він down. Система відразу перенаправляє весь трафік на нього, і він починає обробляти дані. І, наприклад, якщо у вас репліка сет стоїть 3, це також еталонний стан системи. Тобто ви сказали системі Kubernetes, я хочу, щоб в мене available оцих подів завжди було 3. І один з них впав, система бачить, що їх стало двоє, і вона перенаправила трафік на інший, і вона зразу ж третій знову буде намагатися підняти для того, щоб еталонний стан був забезпечений. Відповідно, один може бути два, що впало, там якісь краще. Такі дані пішли, коли, ну, там, не знаю, бага завелася, і система постійно падає. Ось, і вона буде підтримувати оці значення. Ось. Іншою проблемою, яку може вирішити Kubernetes, це деплоймент, ну, обновлення, наприклад, аплікейшена. Ну, також K3S, він дає можливість не тільки обновлювати аплікейшн, але ентузіасти написали розширення, до речі, через CRD, коли можна весь фірмвер взагалі обновляти. Ось, але в Kubernetes він підтримує різні стратегії обновлення автодеплойменту. Наприклад, ви випустили нову версію вашого аплікейшена, який там процесить дані, так, і ви хочете замінити їх. І там є багато стратегій, взагалі 4 стратегії, як можна це зробити. Тобто можна взяти просто замінити перші на другі, і, ну, тобто нову версію на стару версію замінити на нову версію. Можна зробити, щоб частину тільки трафіка на нову версію перевести, частину на стару, наприклад, якщо ви не впевнені в тому, як ваш аплікейшн від, ну, як нова версія відпрацьовує. Там ще інші, коли він по частині відключає, ось маленьку частину трафіку переводить, або там взагалі бере 50 на 50, дивиться, як система поводиться. Якщо нова версія не падає, то він весь передає. А якщо нова версія падає, ну, то він стару не вбиває для того, щоб забезпечити availability системи. Ось. Так. Ну, це така типова архітектура, яка може бути для системи, де ми можемо використовувати цей K3S чи інші там бібліотеки для KubeEdge. Тобто ми беремо, наприклад, якийсь Raspberry Pi, він у нас виступає
Edge-нодою. Так? У нас є Kubernetes-кластер підключений, цей Raspberry Pi підключений, цей Kubernetes-кластер як Edge-нода. У нас раниться цей application. Ця Edge-нода, вона комунікує з іншими IT-девайсами. Ось, і відповідно обробляє дані. Ми можемо прописати інфраструктуру таким чином, що там scalability системи, availability, ми все можемо автоматично сконфігурувати, не потрібно писати власні рішення, тобто для цього є вже готове рішення. Якщо використовувати, наприклад, custom resource definition, то взагалі можна там описати цю edge-ноду. Наприклад, ми знаємо, що ця нода обробляє дані від одного типу пристроїв. Можна описати як стан всіх цих пристроїв цієї H-ноди, відповідно прописати їй спек і статус, і користувач ззовні зможе задавати їй еталонне значення, яке він хоче бачити, і система вам все, що потрібно буде написати, якщо ви робите це через Custom Resource Definition, це описати контролер, який буде рефлектити, наприклад, що коли спека міняється, він буде читати статус і там робити відповідні дії. Автоскейлінг можна зробити, тобто деплоймент теж можна автоматизувати, власних рішень писати не треба, просто треба сконфігурувати кластер. Ось, так. Ну, переваги і недоліки такої системи. Бінар K3S, він менше, ну, приблизно вони пишуть просто менше 70 мегабайт. Ось. Він дозволяє, ну, це перевага, насправді, не так багато, ось, хоча там дуже багато речей під капотом запускається, щоб система могла все менеджити і так далі. Дозволяє скейлити, робити систему available, deployment, доволі проста інтеграція, тобто там сісти можна за вихідні і на Raspberry Pi, там, використовуючи, якщо маєте якийсь ESP, можна спокійно налаштувати і створити собі такий невеличкий кластер, де можна там оперувати ним як хочете, якщо там комусь цікаво погратися з цим. Flexible, система доволі розширювальна, мається на увазі сам Kubernetes, тобто за допомогою цих Custom Resource Definition можете взагалі в систему додавати все, що вам хочеться. Тобто описувати різні сутності за допомогою Custom Resource Definition і через API можна читати, записувати дані, як хочеться. І це API, воно там на ці кастомні ресурси доволі однакове, тільки ресурсами керуєте. Ось, і maintainable система, доволі легко з нею працювати. Там, ну, потрібно, типу, хороший DevOps, який буде розбиратися взагалі, як система взагалі працює. Так, з недоліків hardware requirements. Насправді там воно не запуститься, якщо, ну, те, що я пробував, якщо у вас 1 гігабайт оперативки, то система буде працювати, але вона буде, я б сказав, пихтіти. Особливо, коли ви почнете деплоїти там якісь поди. Краще, щоб було 2 гігабайта, так? І тоді вона буде добре себе почувати. Диск спід, тобто якщо, наприклад, використовувати ETCD внутрішній, то дуже, по-перше, все залежить від того, наскільки у вас швидка пам'ять. Ось, і друге, те, що воно може вбити вам просто цю SD-карту, якщо там типово її використовують дуже-дуже швидко. Не так багато насправді прикладів, як це використовувати. Там можна знайти дуже такі тривіальні приклади, як я робив там з Raspberry Pi, але для того, щоб побачити якесь використання там великій комерції і так далі, то так важко. Хоча вони пишуть на своєму сайті, що в них там є такі-то замовники, там доволі іменовані компанії, але приклади таких рішень знайти дуже важко. Ось це доволі нова штука, яка тільки починає набирати руху, тобто ці K3S, KubeEdge, K3D, це появилося відносно недавно, там, як не дивно, китайці дуже багато працюють над цими рішеннями, тобто половину цих бібліотек, насправді, це написані в Китаї, напевно, в них поширена ця штука для використання IoT. Так, ну, в принципі, в мене все. Можемо пройтися по питаннях. Давай. Ти говорив, що Kubernetes вміє піднімати аплікацію, якщо вона впала.
можна вказати кількість аплікацій, коли ти вказуєш кількість аплікацій, то вони типу висять в пам'яті, чи вони запускаються якось динамічно, падає? Я буду повторювати питання, тому що в нас там онлайн і можуть не чути. Питання звучало, чи як Kubernetes піднімає, по суті, ці аплікації, чи вони висять в пам'яті, чи вони просто там не висять в пам'яті. І відповідь, він тримає ці поди на готові, тобто аплікейшени самі не працюють, тобто вони споживають якийсь ресурс, але він дуже мінімальний, цей ресурс. Він тримає їх просто на поготові, щоб якщо одна впала, зразу запустити іншу, і можна було, по суті, це там пот, який готується на команду, запусти бінар і все. Він дуже мало споживає. Ще? Щодо розгалуженості, ви казали, що Kubernetes окремо йде окремо сховищем від основного сховища, правильно? Ні, Kubernetes це взагалі кластер, так? І два елемента є. Мастер, тобто сервер самого Kubernetes, це точка, яка контролює кластер і ноди. Ось. І справа в тому, що, от, наприклад, в Kubernetes все працює через ці ресурси. І місцем, сховищем, де ці ресурси, їхній стан живе, це якраз оце сховище. І воно може бути внутрішнім, якщо говорити про K3S, а може бути зовнішнім, тобто якась інша база даних. Її також можна скейлити, наприклад, сказати, ну він взагалі сам це робить. Тут в мене більше питання про безпеку. Чи можна, наприклад, отримати несанкціонований доступ або модифікувати інформацію? Як він захищений? Kubernetes внутрішньо має розгорнуту власну мережу. Доступ до мережі, наприклад, навіть якщо ви зробили звичайний деплоймент свого пода, так, поду призначається якась IP-адреса. Якщо ви хочете до нього постукати до аплікейшену, ви цього не зможете зробити. Його треба сказати Kubernetes, я хочу, щоб цей аплікейшен був видимий ззовні. Відповідно, ви робите сервіс деплоймент, таким чином ви кажете, що окей, я піднімаю цю поду, і вона видима ззовні. Але це не безпосередній доступ до ноди, до портів ноди, а це через Kubernetes кластер, тобто ви там можете через його гейтвей йти насправді. Виступає мостом. Да. В нього є, до речі, от про безпеку це хороше питання, тому що одною з таких переваг Kubernetes є те, що в Kubernetes є внутрішній механізм secret management. Тобто ви можете сетапити всередині Кубера різні секрети, так? І він зберігається в окремих там елементах пам'яті, зашифрований і так далі, і тільки внутрішні елементи можуть користуватися цими секретами, зовні їх ніхто побачити не може. Він зберігає дані теж, наприклад, якщо побачить несанкціонований вхід, тобто він реєструє, чи можна буде подивитися, чи це буде... Так, там можна підключити купа дашбордів, де подивитися логи, всю систему, типу ресурси, ноди, які в них стан, CPU, utilization на кожній ноді, все можна глянути. І причому цих рішень, як ці ноди виглядають, як ці дашборди виглядають, їх дуже-дуже багато. Там від звичайного користувача, де там все невідомо, без UID-ів і так далі, до там advanced рівень, коли там все в UID-ах, і ну прям треба розбиратися, що таке Kuber, щоб зрозуміти взагалі стан системи. Ну, в принципі, якщо є менеджмент, то, в принципі, вона буде захищена. Да. Ну, внутрішня мережа всередині, так? Ну, типу, там, типово кластер піднімаємо в якомусь кубері, тобто, в AWS, типу, де це все лежить, бігає на їхніх сітушках, ось, ну, але... Ну, якщо, наприклад, взяти про AWS, то там можна цей EKS їхній взяти, де він кластер. Але справа в тому, що це буде типовий куберівський кластер, який буде використовувати не K3S, а K8S, тобто це рішення. Але K3S можна інтегрувати разом з звичайним кластером. Включити його ніби в кластер. Сподіваюсь, відповів на питання. Можливо, ще питання? Якщо Kubernetes це десь в клауді, то він може ресурси брати з Azure і AWS, наприклад. Якщо ми говоримо, що код це є Raspberry Pi, то що Runs на Raspberry Pi, що дозволяє Kubernetes керувати цим Raspberry Pi і використовувати ресурси?
Так, я скажу, бо можливо в онлайні не чую, що дозволяє Кубернетісу керувати взагалі Raspberry Pi як ресурсом, так? Це хороше питання, до речі. Кубернетіс, коли ви сетапите, от поправочка, Raspberry Pi, він виступає не як под, а як нода, тому що нода, вона відображає хардвару, а под – це просто контейнер, в якому раниться аплікейшн, так? Що дозволяє Кубернетісу керувати? Демон, тобто коли ви сетапите кластер, на мастері є свій демон, який називається Kubelet, так, він піднімає те, що потрібно для самого мастера, а на нодах також є демон, який теж називається Kubelet, і він, по суті, от це спосіб взаємодії один з одним, як він керує. Тобто цей демон, він мастер йому надсилає команди, і він робить все, що потрібно. Демон теж саме, він, наприклад, каже, от в мене є три поди такого аплікейшена, він знає, що в нього репліка сет був заданий як еталонне значення 3, він каже... Він сам каже в системі, так, типу, він сам бачить, що, наприклад, один впав, він сам піднімає інший. Але, наприклад, якщо потрібно, то мастер прийде до нього і скаже: окей, я вже хочу не 3, а 2, і він заплає це значення. Цей демон, він і частиною всього. Так, він автоматично, коли ви робите, створюєте кластер, ви піднімаєте там через берете solution, та піднімаєте мастер, піднімаєте. В мастера є там свої сертифікати, сікрети, так? Ви коли сетапите агента та ноду, то ви коли прописуєте коннекшени взагалі до мастера для того, щоб він міг, і сертифікати, відповідно, щоб він міг з ним сконектитися. І вже, виходить, вони комунікують один з одним. Так, можливо, ще в когось питання є? Тобто на цих ESP-шках потрібна якась спеціальна, по-перше, які протоколи використовуються, це можна ATT той же самий використовувати, там якісь свої. Чи потрібно на ту саму ESP-шку ставити якийсь, чи писати якийсь специфічний софт, який би, необхідний для роботи Kubernetes, чи у нас своє якесь? Питання звучало, чи потрібно на там IoT-пристроях, які не дуже потужними, писати спеціальний софт для того, щоб він працював з кубернетісом. Ні, тому що, по-перше, він не запуститься, кубер, на них, і він насправді про них нічого не знає. Тут достатньо буде взяти звичайний MQTT-клієнт, на Raspberry Pi одним з подів вказати, що це буде MQTT-брокер, так? І нехай вони до нього ходять через MQTT протокол. І по суті, всі і так імплементують MQTT клієнти, якщо потрібно, на ESP-шках. По суті, IT-пристрої вони навіть не знають, що вони в кластері знаходяться. В кластері знаходяться edge-ноди і cloud-рішення. Але ці IT-пристрої можна описувати як ресурси самого кластера. Командувати ними також через сам кластер. Так, дякую. Можливо, ще питання? Так, дякую. Так, чи онлайн є питання? Немає питань онлайн. Добре, дякую. Я тоді буду передавати слово Володимиру. В нього також дуже цікава тема. І так, дякую вам. У вас було досить цікаве питання, то вам подаруночок. Я вам дуже вдячний. Так, дякую.